Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврин. Підбиваємо військові підсумки тижня. Допоможе нам у цьому військовий експерт Сергій Грабський. Будемо говорити про чергові масові ракетні обстріли, ситуацію у Бахмуті та інтерв'ю Залужного, зокрема. Добрий вечір. Цього тижня ми знову маємо масові ракетні обстріли. Спершу це були удари шахедами. Запустили їх, здається, понад 10 штук усі збили, а вже в п'ятницю 76 ракет летіло, 60 збили. Як відпрацювала наша ППО? ППО наше відпрацювало невідмінно, як завжди. Треба розуміти, що така робота, вона є визначним досягненням нашої системи, тому що за тих умов, за умов, коли противник використовує такі масовані атаки, коли такі атаки тривають вже місяцями, то наша протиповітряна оборона відпрацьовує максимум те, що вона може зробити за того обладнання, якщо можна так сказати, верніше озброєння, яке вона має у своєму розпорядженні. Треба розуміти, що зараз складність роботи ПВО полягає в тому, що ми використовуємо не тільки радянські системи, а й західні системи. Спеціально підкреслюю, що вони не є такими суперновими, але ми їх використовуємо. І складність для наших хлопців полягає в тому, як скомбінувати ці системи, які не відносяться до різних світів. І навіть за таких умов, під постійним тиском противника, під ситуації, коли є певні обмеження і з електрикою, і з іншими видами забезпечення, то наше ППО працює більш ніж на видимі. Я розумію, що жодна система протиповітряної оборони або комплекс протиповітряної оборони не може забезпечити 100% збиття всіх цілей. І саме тому противник застосовує такі масовані удари для того, щоб все ж таки мати можливість пошкодити нашу інфраструктуру. Але ми можемо собі уявити, яким був цей удар, якби ми говорили про навіть 50% ефективність нашої системи ППО. То наслідки могли бути значно гіршими. Тому ми дійсно маємо пишатися нашими героями протиповітряної оборони. І незважаючи на складнощі, які ми переживаємо, ми будемо триматися завдяки їм в першу чергу. Я також розумію, що наша протиповітряна оборона буде міцнішати завдяки західним партнерам. Зокрема, CNN пише, що США таки будуть передавати нам патріоти. Чи ми їх отримаємо? Коли ми їх отримуємо, наскільки ці патріоти посилять ще нашу протиповітряну оборону? Ну, знаєте, я завжди казав, що це, в принципі, не є проблемою отримати протиповітряну оборону. Ми, звісно, з вами обговорювали ці юридичні питання, чому, наприклад, німецькі патріоти не можуть бути на території України. А, в принципі, і тоді ми з вами говорили минулий раз, що якщо це будуть спеціально модифіковані системи, які можуть працювати для нас, не порушуючи вимог НАТО, то чому б ні? І, звісно, для нас важливо мати і кількісно потужні системи протиповітряної оборони, і якісно потужні системи протиповітряної оборони. Тому Петріот, як одна з провідних систем, які на сьогодні володіє цивілізований світ, звісно, допоможуть нам ще більше наростити коефіцієнт враження ворожих об'єктів над нашою територією. Також було повідомлення у пресі цього тижня про те, що ми отримуємо розумні бомби від США. Що таке розумні бомби? Навіщо вони нам потрібні? Знаєте, я вам чесно скажу, я не до кінця розібрався, що це таке. Не володію цією інформацією, але за тими загальними відомостями, є, це просто спеціальні, якщо можна так сказати, девайси, які доєднуються до звичайних боєприпасів для того, щоб дати можливість наводити їх більш точно на ціль і вражати ціль з меншою кількістю тих боєприпасів. В деталях, вибачте, я не дуже розуміюся. Маємо статтю, навіть не статтю, публікацію, інтерв'ю «Економіст» з Валерієм Залужним. Що найбільше вас здивувало, що найбільше вразило у цьому інтерв'ю? Ви знаєте, абсолютно нічого. Тому що все, про що говорив головнокомандувач Збройних сил України, я говорив неодноразово, і
Якщо ви пам'ятаєте, я підкреслював ту нашу, знаєте, зверхність, можливо, або недооцінку тої армії, яка збирається. Я говорив, що Росія буде нападати, буде продовжувати війну, тому що вона тепер переходить до традиційних форм ведення війни. Що ще так вразило трошки в інформації Валерія Залужного, то, що він, в принципі, підтвердив те, про що я говорив неодноразово. А саме Захід не такий вредний, щоб не давати нам зброю, а він просто не має такої зброї, тому що, повторюю ще раз, вишифровуючи слова Залужного, що цивілізація, цивілізований світ не готувався до такої війни. І тому цивілізований світ зараз тільки нарощує можливості, які дозволять йому піднести свою боєздатність і спроможність боронитися від агресора. І ми є частиною цього цивілізованого світу, але на це все потрібен час для того, щоб розгорнути підприємства, організувати виробництво і почати продукувати цю зброю. Це те, про що ми говорили від самого початку. Це друге. І третє, то, що не то, що мене здивувало, а просто знов-таки підтвердило мої слова, що противник, незважаючи на шалені втрати, не відмовився на сьогоднішній день від своїх планів фізичного знищення України як держави, і нас з вами, як українців, як народу. І тому підтверджується теза про те, що вони можуть намагатися просуватися на Київ для того, щоб захопити Київ. У мене є дуже серйозні сумніви щодо того, що їм вдасться щось зробити, але то, що така спроба може бути здійснена, це цілком логічно і може бути прийнято до усвідомлення і виконання нами. А це історія в якій перспективі? Ви знаєте, це залежить від дуже багатьох факторів. І отут я, знаєте, чомусь в мене є таке відчуття, що я маю право не поводитися з нашим військовим керівництвом, яке говорить, що це може бути здійснено в кінці січня, що це може бути здійснено в лютому, в березні місяці. Ну, тому що об'єктивна річ, і Залужний, до речі, про це казав, що вони збирали ресурси для цієї війни 3,5-4 роки. Ми говоримо про те, що противнику треба зосередити відповідну кількість військ. І якщо вони 200 тисяч військ, які складали першу хвилю вторгнення, збирали 10 місяців, то я перепрошую, але зібрати нову 200-тисячну армію протягом одного місяця або двох місяців, ну, м'яко кажучи, буде складно. Ну, я не можу сказати, що вони будуть готові здійснити такий широкомасштабний наступ у січні або лютому. Я більш схиляюся все ж таки до більш теплих, комфортабельних, весняних або навіть літніх місяців. Що сталося з начальником Генштабу Російської Федерації Герасимовим? Одні його вже списали, інші кажуть, що ні, чутки, він все ще при справах. Що все-таки коїться з Герасимовим, де він є? Знаєте, абсолютно не цікаво, що з ним сталося, тому що треба розуміти, що я притримуюся своєї думки, яку я висловлював неодноразово, що єдиний генерал, який є в Росії, це генерал Шаблон. І будь-який військовослужбовець російської армії, він є таким самим гвинтиком цієї військової машини, яка є жорстко вертикально структурована, яка позбавлена і ініціативи, і творчості, я б так сказав, і інтелекту. Тобто вони можуть слідувати тільки в певному такому шаблону, матриці, якщо хочете. І тому, чи це буде генерал Герасимов, чи це буде генерал Конашенко, чи це буде Суровікін, чи там якийсь Пупкін, абсолютно ніякого значення, від слова зовсім. Тому, як ситуація буде розвиватися, сказати дуже важко, і, в принципі, вона не суттєво буде відрізнятися від того, де і що сталося з генералом Герасимовим. По суті, ми будемо мати справу з тією самою воєнною машиною Російської Федерації. Ініціатива «Українська хочу жити», яка може врятувати російським військовим життя, повідомила про те, що 4,5 майже тисячі російських військових готові здатись. А це багато? Отже, якщо ми говоримо про ту кількість, яка заявила, що вона хоче здатися, це, знаєте, в межах статистичної похибки. Тому що на армію приблизно 2 мільйони військовослужбовців, 4 тисячі – це менше навіть 0,5%.
Тому розглядати їх як ну, якусь серйозну, як серйозний фактор втрати боєздатності я б не став. Просто кажучи. Ми минулого тижня говорили вже про Бахмут. Цього тижня знову багато про це місце пишуть. Це така головна рана зараз на тілі фронтовій. Що змінилось за цей тиждень? Особливо нічого не змінилося. Бої, тяжкі бої продовжуються. Противник намагається, використовуючи тактику штурмових груп, штурмових підрозділів, несучи шалені втрати, прогристися в нашу оборону. Бої йдуть в місті. Противник намагається обійти місто з півдня, можливо, зайти з півночі для того, щоб захопити його. Ну, треба розуміти, що Бахмут, попри те, що він, ну, якщо так, за десятибальною шкалою у квітні-червні місяці був, відповідав стандарту 9-10, то зараз він відповідає стандарту 6-7. Але він продовжує відповідати цьому стандарту. І з цим пов'язана та відчайдушність, з якою противник намагається просунутися далі. Також цього тижня багато хто говорив про те, що Мелітополь вже звільняють, що почалась операція зі звільнення Мелітополя. Чи не завчасно такі історії? Ні. Тому що операція за звільненням Мелітополя почалася моментально після звільнення правого берега Дніпра. І саме те, що ми не бачимо з вами маневрів або просування сухопутних військ, означає, що така операція не йде. Операція по звільненню правобережної Херсонщини почалася в кінці липня місяця. І вона тривала фактично до початку листопада. І це була єдина за задумом і за вирішенням. Так само і зараз ми спостерігаємо за абсолютно усвідомленими і сплановленими діями Сил оборони України, які ведуть на сьогоднішній день боротьбу із противником, знищуючи його командні центри, місця зосередження особового складу, бази та склади боєприпасів, озброєння і бойової техніки. Тобто йде така собі, знаєте, фрагментизація оборони противника, яка має на меті створити умови для блискавичного прориву наших збройних сил. Як я іноді кажу, що тут ми бачимо вже мелітопольський варіант, але він, по суті, своїй складається з так званої частини або коктейлю, якщо хочете, Херсонщини та Харківщини. Два ікса такі в одному. Тому операція йде і немає сенсу навіть скривати, що вона продовжується на сьогоднішній день. Мелітополь – це двері до Криму? Це двері до Криму, це двері до звільнення або ключ до звільнення нашого півдня взагалі. Тому що із визволенням Мелітополя треба розуміти, що ми фактично руйнуємо так званий сухопутний коридор. Крим перетворюється реально на острів. І з виходом нашим на узбережжя Азовського моря задекларовано внутрішнє озеро Росії Азовське море. Перестає бути таким. Тому що навіть сьогодні, не маючи прямого контакту з узбережжям, ми наносимо удари і по Бердянську, і по іншим локаціям. А треба розуміти, що такі ж удари ми будемо у більшому спектрі наносити і вже безпосередньо по Криму, що створює передумови до звільнення Криму. Пане Сергію, на сам кінець питання дещо філософське. Чого боїться Путін? Він скасував свої традиційні передноворічні заходи, це хокей привселюдний, це пресуха, яка насправді на театр абсурду радше схожа, і свої виступи перед федеральними зборами, так чого ж він боїться? Він боїться смерті. Він боїться своєї політичної смерті, яка безумовно призведе до фізичного загибелі його як біологічного організму. Тому що, знаєте, до тих пір, поки він тримає владу під контролем, до тих пір, поки він має щось казати охлусу і відтягнути свій кінець, він буде існувати як, хай буде такий політик. А зараз, коли йому просто нема що сказати, тому що вони фактично не виграли жодної битви. Вони фактично не спромоглися досягти жодної політичної стратегічної мети на території України.
вони фактично зараз вступають в прірву економічної безнадійності і кризи, серйозної системної кризи. Тому навіть згенерувати якусь ідею, за яку можна було вчепитися, він зараз не може. І відповідно до цього треба розуміти, що краще промовчати, можливо, знаєте, як іноді кажеш, краще мовчи, будеш як розумний виглядати. Так само і зараз він намагається просто промовчати для того, щоб зробити паузу і, можливо, придумати щось. І ви знаєте, саме з цим, можливо, пов'язана та відчайдушна активність районів Бахмута, тому що політики вимагають від військових показати їм, бодай, якийсь результат, щоб видати його за видатну перемогу. Можливо, тому з такою відчайдушністю і безнадійністю ворог кидає свої підрозділи, ну, практично на вірну загибель. Пан Сергію, дуже дякую вам за розмову. Спокійних вам вихідних. Це було Львів Медіа. Дивіться нас, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось. Спокійних всім вихідних.